Щастя і здоров'я тим, хто не пережив попередній відос з прибульцями. Я, до речі, до нього ще другу частину зроблю, але щоб ви не розчаровувалися, заздалегідь не їхали в дурку, ми сьогодні пограємо нарешті в нормальний горор. Ну, я так сподіваюсь. Рівень складності беремо легкий, щоб нас надто сильно депиздили. Як ви могли помітити, в цю гру навіть додали українську локалізацію. І я за це неймовірно вдячним тим, хто її зробив. Я цю людину готовий просто розцілувати. Господи, за те, що мені не доведеться писати ці бісові субтитри, я б йому навіть відсмокта... Ой. О, тут французів навіть є якась тактика, і вони її притримуються. Я думав, їх єдина тактика – це здатися і будь-що буде. Це жарт був про здатись, мужик, ти чого? Куди ти вже відступаєш? Ні-ні-ні, я це так не залишу, ми зараз вертаємося, вилазимо з цього окопу і пиздимо цих німців просто всім, що під руку попадається. Ладно, розробники їх невидимі стіни 1, я 0, але це поки, повірте мені, я собі поставив за ціль випасти за рівень, я випаду. Взагалі, я підозрюю, що в цих окопах варто би було навприсядки переміщатися, щоб і голову не відстрелили, але... Ну, я чесно не думаю, що головний герой її сильно використовує і боїться втратити. О, халявний шолом. Пропоную його комусь потім продати. Мені, правда, тільки цікаво, звідки головний герой настільки активно тікає, що в нього навіть зброї нема. Я пропоную до цієї гри домахатися і подивитися, як тут фізика води працює. Правильна відповідь – ніяк. Взагалі ніяк, ладно. Як то кажуть, головне стирити, а треба чи не треба, ми вдома розберемося, тому я забираю цей ботлок, йдемо далі. Знаєте, от попередній горор, він насправді вчив дуже багатьом речам, наприклад, терпінню і смиренню, тому що я після нього просто починаю радіти тому, що головний герой, пройшовши більше 5 метрів, не видохся і не впав замертво. О, тут цілий халявний танк, а ми можемо його вкрасти? Ого, оце моцно головний герой стрибає. На дворі був 1914, ми займались паркуром просто як могли. Діду, ви подивіться до цього красення. Тут хтось з кимось на фоні постійно воює, але видно, головний герой був створений для кохання, а не для війни, і він просто нічого не робить, я не розумію, що тут коїться. У мене таке враження, що в розробників була ціль зробити найбільш незручне керування, в принципі, в історії відеоігор. Тут на R дістати зброю, перезарядити її, сховати, перевірити кількість набоїв, це все керується однією кнопкою. І в стресових ситуаціях це буде жесть, як незручно робити. Я взагалі не розумію, на що вони це зробили. Якщо ви задаєтеся питанням, чи можна було ці двері по-людськи відкрити, а не як макака їх вибивати, можна було, але так цікавіше. О, я бачу німецьких солдатів, може вони дружелюбні. Щось ці німці якісь взагалі не дружелюбні, вон по головному герою стріляють. Подивіться на нього, такого шкода стріляти. Хоча, може вони його з жалості вирішили добити, я не знаю. Ні, ну я не знаю, в головного героя є пістолет, він може відстрілюватись або застрелитись. Чекай, це реально спрацювало, я його застрелив? А, блін, це цей дебіл головного героя.
тут є якісь історики, або я не знаю, хоча б диванні експерти, мене хтось може просвітити. Це типу Перша світова так і відбувалася. От кожен ходить і займається чим йому в голову спреде. Напарник головного героя ходить і вбиває німців, головний герой просто бігає по окопам і нічого не робить. Це так і працює, я не знаю. Я тільки на етапі монтажу побачив цю магію перезарядки, господи. А ні, головному герою прострелили коліно. Це реально коліно. Як він тоді ходить? Як він тоді так бігає? Це вже реально якась магія за межами Гогвартсу. Головний герой взяв дві брудні тряпки, із них скрафтив банку, з якої випадає чистісінький бинт. Це дуже важко серйозно сприймати, якщо чесно. Я, напевно, вже хвилин 10 сиджу і просто слухаю цю перестрілку двох поїхавших. Таке враження, що там десь на фоні є аж цілих два солдата, один німець, інший француз, і вони вже, напевно, 20 хвилин стріляють один в одного, і чи то не можуть попасти, чи то їм просто весело. Що це за рікої це? Я не знаю, наскільки хорошою була ідея розробників видавати такій людині, як я, гранати. Насправді є ще краща ідея використання осколочних гранат в закритому приміщенні для того, щоб вибити дерев'яні двері. Ого, це навіть спрацювало. Я думав, що в результаті ми просто виграємо премію Дарвіна. Ні? Ну ладно. Ні, ну питань нема, французи в цих своїх окопах все оформили дуже гарно, затишно і по-домашньому. Бракує тільки огірочка і 100 грамів, а ще краще літра, але... Головний герой точно цим має займатися, ми швидше за якогось дезертира граємо, я не знаю, йди і бийся з дібцями. Головний герой просто звідки стікав, в процесі загубив навіть зброю. Тепер просто бігає між окопами і займається біздає чим. Що тут коїться? У мене з'явилася дуже погана ідея перестрибнути цю стіну з колючого дроту і тікати в світ за очі, щоб мене не догнали і не спіймали за дезертирство. Йобен, бобен, головний герой, походу, взагалі в закони фізики не вірить і їм не підкоряється, але найголовніше, що нам реально вийшло випасти за рівень. Знаєте, я би запропонував розробникам свою кандидатуру в якості тестувальника, бо я вже котрий раз випадаю за рівень або пропихую щось через стіни, але я боюсь, що за те, що я подібні приколи в іграх знаходжу, мене розробники просто знайдуть і відпиздять в темному провулку. Так, окей, а як тепер звідси злізти? Ой-ой, підозрюю, що це не дуже добре. А що, головному герою просто лінь вилізти з окопа, щоб не здохнути, так? Get this on fast, fast! We're dying on the arms. We make it out of this hell together.
Це вже другий раз, буквально за 10 хвилин гри, прибігає цей хлопець головного героя і рятує його з раку. Beat that roll, my friend. There you have it, huh? Велички, оце питання, а на екрані нічого не видно через цензуру, і вони там голі? Я правильно розумію? Мамо, де я? Що відбувається? Я не можу зрозуміти, це головний герой помер і попав в якийсь дивний аналог пекла? Чи він просто ходить по полю бою, куди йому вздувається? Ця гра, вона насправді дуже непогано показує реалії Першої світової. Це не ті возвеличені побоїща, які були в першій Батрін. Рані окопи з лайном, ще раз лайном і пацюками просто. Тут знову ця порнографія зацензурена почалась. Цей головний герой просто геній, він замість того, щоб воду з собою принести і напоїти свого пораненого друга, набрав її з місцевої калюжі і дав йому попити. Да. Чувак, твій друг поранений, будь ласка, перестань його трахати. Що відбувається в цих? I'll get you back to safety. Ні, ти його назад поклади. О, братан, я зараз майора Пейна покличу, він тобі розкаже, як діяти в цих ситуаціях. Just hold on to me. Колись давно, глибоко у джунглях, жив маленький паровозик, який зміг. Словом, нам треба врятувати життя хлопцю головного героя, але я пропоную по завітам майора Пейна скинути його назад в кратер, щоб він показав свою силу, міць і жагу до життя і сам вибрався. Ну, на жаль, тут немає цієї опції, хоча чесно не можу зрозуміти, як цей чувак умудрився туди звалитися. Він реально 10-метрову яму не побачив, чи як? Просто стоячи готовий поаплодувати людині, яка додумалася відправити в розвідку сліпого, який не бачить 10-метровий кратер, геніальні рішення просто. Ой-ой, це, по-моєму, ті не сильно дружелюбні німці нас знайшли. Мужик, це виглядає так, ніби я взагалі кудись поспішаю, ну стріляють і стріляють. Що сталося? Свій захист можу сказати, що тут сцена заскриптована, і в принципі незалежно від того, чи би ви тікали, чи лишились стояти як я, результат тут той самий. Це не я двох людей вбив через власну тупість, чесно. Тут головний герой прокидається так, ніби він просто вчора три відра самогону залпом випив, а не по мінному полю танцював, і йому ноги відірвало. Єй, ми навіть не здохли, ну тут насправді відбулася абсолютно клоунська ситуація. Головний герой, якого його друг встиг вже два рази врятувати, коротше, цей самий друг пішов в патруль,
умудрився звалитися в яму, головний герой пішов його рятувати, закинув його на плечі, став на міну, підірвався, в результаті цьому пораненому другу довелося цього самого головного героя дебіла на собі тягнути, рятувати його ще третій раз за гру, це просто якийсь нонсенс. А, тобто головний герой біснеївський часу після поранення пролежав в госпіталі, з нього навіть форму не зняли і не перевдягнули, його він як був тій, в якій його привезли сюди, в тій він не лишився. Чому цей бункер виглядає так, ніби тут вже 100 років ніхто не живе і всі стіни лайдово базані? О, ми знайшли найгірший ліхтарик в світі, клас! Виділи би ви, що на цій фотці зображено, я вам раджу відос виключити, бо те, чим солдати в цьому бункері займались, це просто жесть. Тут чомусь у французькому бункері спалені тіла. Ганс, аби точно французи чи головний герой встиг сторону поміняти? Я щось взагалі не розумію, що тут коїться. Thought I was the last one. We're trapped down here. The officers ran and bring the exit behind them. You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. Ah, and a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it. That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off, please. I want to die at the hands of a Border soldier, not that monster. There's ammo in the pantry. Get it. Мужик, в мене тут виникли певні технічні труднощі, я би був дуже щасливий, якби мене хтось добив, господи, мого персонажа аж трясе. Ми, по-моєму, знайшли святий Грааль. Чисто для цікавості, а що буде, якщо ми спробуємо намахати систему і візьмемо набої до того, як ми з ним поговоримо? Ситуація досить помінялася. Ладно, на цій вкрай неоптимістичній ноті я пропоную на сьогодні закінчувати. Наступний відос, напевно, буде фіналом тої гри про прибульців. Та, я знаю, що вам страшно і боляче, мені теж було страшно і боляче це проходити.